Закритий у коморі невеликої кав'ярні, хлопець-підліток стогне від болю. Швай. Обережно просить хлопчина. Він не може поворухнутися, бо щойно продав нирку. Я повсякчас приймаю знеболювальні. Біль нестерпний. Я вже не маю сили. Він біженець, який утік із Сирії після того, як там загинули його батько і брати. У свої 17 років він утримує матір і 5 сестер. Біда змусила його шукати покупця людських органів. Я познайомився з ним минулої ночі. Він зав'язав мені очі бинтом. Було дуже страшно. Мені заплатили 8 тисяч доларів. Більшість з тих грошей я вже був винен за житло і віддати борги. У Лівані сирійські біженці не мають доступу на ринок праці. Допомога від благодійних організацій мізерна. Для декого, як от цього чоловіка, злидні інших – це шанс заробити. Він домовляється про продаж органів і погодився на розмову за умови, що ми його не назвемо. Я експлуатую людей. Так, я це роблю. Дехто з моїх клієнтів однаково помер би. Як оцей хлопець, він міг загинути в Сирії. Я його експлуатую, але він отримує з цього вигоду. Я знаю, що це незаконне, але я допомагаю людям. Він отримує комісійні з кожної операції. Посередник, який не приховує, що озброєний. Знаходить біженців і привозить їх у клініки. За минулі 3 роки він влаштував продаж біля 30 нирок. Бізнес, за його словами, процвітає. Якось мене попросили дістати око, і я знайшов клієнта, ладного продати своє око. А вас не турбує доля цих людей? Невже вас не цікавить, що вони можуть померти? Мене не обходить, чи клієнт помре, аби тільки я отримав свою частку. Це не моя проблема, що буде після операції. Головне, щоб клієнту заплатили. Органи важко перевозити, але нас запевнили, що їх експортують покупцям у різних куточках світу. Або біженцям оплачують переліт до країн на зразок Єгипту за підробними документами і оперують там. У Лівані на законну трансплантацію поширюються суворі вимоги, однак органів бракує. Нестача пояснюється також релігійними і культурними традиціями. Хірурги, які законно пересаджують органи, застерігають про страшну небезпеку підпільних операцій. Іноземці, які прилетіли і отримали нові органи на чорному ринку, наражаються на багато нових проблем. Їм пересаджують погані органи, які їм не підходять, вони потрапляють до лікарні з інфекціями, туберкульозом, ВІЛ і так далі. А все тому, що ці операції від початку робилися в дуже антисанітарних умовах. Утім, для тих, хто вже потрапив у лабета торговців органами, це попередження надійшло занадто пізно. Я вже про це жалкую, але що мені було робити? Я не хотів цього робити, але в мене не було виходу. Влада каже, що такі випадки – рідкість, і що з цим явищем борються. Справжні обсяги проблеми просто невідомі. Але наслідки вибору, зробленого від безвиході, дуже промовисті.